Операцію з пробудженням провели нейрохірурги в Ужгороді. Це вже друге подібне оперативне втручання, що провели в центрі нейрохірургії та неврології. 32-річному пацієнту видалили пухлину головного мозку при повній свідомості. Провели операцію з використанням декількох високотехнологічних видів обладнання. Це бачили і сучасний операційний нейрохірургічний мікроскоп, ультразвук інтраопераційний для детекції пухлини, для визначення локації пухлини інтраопераційно. Третє, це ми видаляли з допомогою ультразвукового аспіратора, але найголовніше, що ми контролювали функції нашого пацієнта. Дана операція, вона є досить складна, тому що в даного пацієнта були задіяні як і мовні центри, так і рухові. Тому тут буде проводитися комплексна, як і анестезія, так і комплексний моніторинг з включенням додаткових функцій, всіх, які в нас є в можливостях в нашому апараті. Наш апарат дійсно один із найкращих на даний момент, який є в Україні. Ми вже маємо його протягом 5 років. Операція з пробудженням – це нейрохірургічне втручання, під час якого здійснюють доступ до головного мозку і виводять пацієнта з наркозу. Унікальність анестезії у комбінації усіх видів наркозу. Така багатокомпетентність – запорука успіху, а також тандем пацієнта з командою лікарів. Пацієнт в свідомості, а хірурги оперують головний мозок, що з ним можна розмовляти, він може виконувати рухи, і це не заважає роботі хірургів. Це все напрямлено для того, щоб мінімізувати неврологічний дефіцит і швидко відновити пацієнта, повернути його до попереднього стану, повернути його в соціум, щоб він був готовий виконувати всі ті свої завдання, які він виконував до оперативного втручання. Саме основне – це злагодженість роботи операційної бригади. Мозок, на відміну від інших органів, багатофункціональний, і будь-які втручання, навіть при успішному видаленні пухлини. Людина залишається живою, але й функціональні можливості можуть порушуватися. Ціль таких операцій насамперед – це запобігти цим порушенням мови, тому що порушення мови, яке може виникнути, це афазія, яке призводить до того, що людині може бути складно говорити, вона може не розуміти, що до неї говорять, їй буде складно читати, писати. А так як ці пухлини часто у молодих людей є, які ще працюють, які мають, зрештою, якусь соціалізацію, то надзвичайно важливо зберегти їхню якість життя після операції. І це тестування мови під час операції може нам, власне, в цьому допомогти. Завдяки мультидисциплінарній участі та високоякісного обладнання операція пройшла успішно. Варто додати, НСЗУ не покриває навіть собівартість такої операції. Володимир Смоланка вважає, держава мала б забезпечити окремо фінансування високотехнологічних втручань.